навіть урочисте відкриття оновленої експозиції взагалі відбувалося у 2009 році, тобто 12 років тому назад. І можемо з радістю повідомити про те, що створили нову, цікаву експозицію «Сіль». Щиро дякую голові Івану Ярославовичу за підтримку в цей рік. І особливо за підтримку в цьому проєкті, оскільки він потребував фінансової співучасті, а ми знаємо, який рік насправді був важкий для всіх. І щиро дякую від імені музею, депутатському корпусу за розуміння, що культуру в її хороших починаннях потрібно підтримувати. Насправді кожне місто, кожен населений пункт має якусь свою родзинку, має свою історію, яка ідентифікує це місто, чи цей населений пункт, яка є якимось таким магнітом, в тому числі туристичним, який приваблює відвідувачів, приваблює людей приходити, дізнаватися, відкривати для себе якийсь новий світ, якісь нові обрії. Долина тісно пов'язана із сіль, тісно пов'язана із солевидобутком. І відповідно, це наша така родзинка, це наш такий магніт. І дуже приємно, що спільно разом із Асоціацією органів місцевого самоврядування Євро-регіон Карпати Україна, музей Войківщини реалізували такий проект «Долинська сіль. Інтерпретація історії за допомогою цих візуальних засобів». Я також щиро дякую депутату обласної ради, тут присутній Богдан Васильович Ленігевич, наш хороший друг, мій особистий, міста нашої громади, який десь, ми всі розуміємо, без здорового лобізму та ніякі проекти не можуть бути реалізовані. Тому Богдан Васильович щиро дякуємо і маємо у вашому лиці хорошого товариша, лобіста, доброго, в такому доброму значенні слова, і цю підтримку ми відчуваємо. Вітаю вас особисто, Оксенія, і музей з новою експозицією і з новою такою атракцією. Я переконаний, це буде ще один привід, щоб люди, які вже побували в музеї, обов'язково ще раз прийшли і ще раз прийшли. Бо це щось нове, і ви насправді працюєте багато і розвиваєтеся в лиці МОМО, в лиці всієї міської ради і депутатського корпусу. Точно маєте і будете мати підтримку надалі. Вітаю вас усіх. Команда проєкту «Музей» дійсно щиро хочуть подякувати депутату Івано-Франківської обласної ради Богдану Васильовичу Ланігевичу, який весь час відстоює на рівні області інтереси нашої громади і також доклав максимальні зусилля, щоб на наш проєкт звернули увагу в області. І Богдан Васильович завжди, напевно, на стороні таких культурних, туристичних зрушень в нашому краї. Тому я впевнена, що він десь приберіг кілька слів для нас в цей день. Радий вітати і бачити реалізацію проєкту, який обласна рада так вибирала. І, напевно, в точку, у десятку попала, що долина має таку сильну. Звичайно, це клопітка праця наших дівчат з туризму, які приклали максимум зусиль, щоб викласти в проєкті правильно все, щоб він набрав найбільшу кількість голосів. Наші сольні історії дійсно понад 1000 років, і коли почалася історія нафтовидобування, то якось сіль відійшла на другий план. Але, власне, з метою збереження солевидобування був написаний проєкт «Долинська сіль. Інтерпретація історії за допомогою сучасних візуалізованих засобів» в рамках конкурсу ініціатив місцевих карпатських громад 2021 року «Євро-регіон Карпати Україна». Як результат, створено інтерактивний експонат. Всі, напевно, думають, що це вже все, але там все цікаве там. І відтворено експонат Долинського сувоварного заводу. І кожен відвідувач зараз може наочно побачити, як трансформувався Долинський сільзавод впродовж століття, історичні події, які навколо нього відбувалися. Все це ми зараз побачимо. І відкриття експонату відбувається в музеї, але насправді проєкт не наш, проєкт міської ради. І над ним працювала дуже невеличка команда, але така, знаєте, ідейна. Це Віктор Громиш, заступник міського голови, Мар'яна Табаркевич, начальник управління зовнішніх зв'язків місцевого розвитку, Наталія Диндин, начальник відділу інвестицій туризму, Олена Нємець, спеціаліст відділу інвестицій туризму. Я хочу, щоб ми їм подякували. Дякую.
вибач, про проєкт трошечки, про зародження ідеї, бо, напевно, все починається з ідеї. Насправді, історія проєкту тягнеться 2 роки далі. І коли ми прийшли вперше сюди, коли було вибрано приміщення, хто пам'ятає, яке воно було, ну, не до порівняння то, що є зараз. А десь була ідея то, що все зміниться і ми мусимо змінюватися в сторону інтерактивності, тому що ми розуміємо, що прості музеї люди вже не ходять. Люди хочуть вже щось інтерактивне, особливо дітки хочуть попробувати, пощупати, побачити і розуміти, що як відбувається. Тому десь почала гуляти була ця ідея. І я щиро дякую всім, що ця ідея була частково впроваджена, частково ми бачимо, скільки нам ще є змінювати. Так. Що окрім солі, в нас стоять нафтові стенди, які теж потребують оновлення частково. Тому всій команді міської ради, на чолі з міським головою, з депутатом обласної ради, нам є куди рухатися і є над чим працювати. І сюди потрібні ще немалі гроші для того, щоб власне цей музей став якорем. Я думаю, що перший поверх якраз буде інтерактивний такий історичний 2 напрямків розвитку Долинської громади. А другий поверх, як він є сакральний, історичний і культурний, він буде підкреслювати 2 різниці між сучасністю і минулим. І це дуже, дуже дає великий контраст, дуже багато людей цікавиться цим. І то, що вже знають, скажімо, мої друзі, які вже готові десь приїхати з дітками подивитися за меж нашої ОТГ, це буде досить привабливою частиною нашого музею. Дякую всім, надіюся про співпрацю надалі. І як би не було, ми з міської ради мусимо виділяти гроші. Дякую. Хто працював з проектами, той знає, що в ході реалізації проекту просто виникають якісь непереборні обставини, непереборні сили, які задають такий тон, що от-от і проект завалиться. І тоді з'являються шалені в доброму сенсі виконавці, які готові не спати ночами, вивчати історію незнайомого місця за 15 днів. Просто люди, які люблять свою справу, і, власне, це справді команда, тому що тільки в кінці листопада ми отримали гроші, ми почали з ними переговорні процедури. Ви можете уявити, сьогодні 29 число, 29 днів, коли була пророблена неймовірна робота, яку ми зараз оцінимо. І тому я дуже хочу запросити Ангеліну Єфоменко, арт-директора Центру архітектури, дизайну і урбаністики Порохова вежа, яка, власне, займалася оцим всім. Ангеліно, будь ласка. Дякую. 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 Нічого страшного. Так, власне, тут сказали, який був музей 2 роки тому. Та я якраз вперше познайомилася з музеєм і з містом Долини 2 роки тому. Я тоді ще тільки починала працювати у цій галузі аудіовізуальних проєктів. Ми приїхали з командою сюди з мандрівною виставкою «Іван Новинський імпульс», так як у Львові дуже багато приділяємо часу цій темі. І було приємно, що нас запросили, і ми змогли показати наш виставковий проєкт. Ось, власне, тоді я познайомилася з музеєм, Ксенією, і будучи ще тоді, скажу, тільки на старті, я пам'ятаю, як я така, такий потенціал хороший цього музею, тут би щось змінити, щось зробити таке аудіовізуальне, щоб більше людей долучити. І, власне, коли через 2 роки я знову почула голос Ксенії по телефону, і ми хочемо зробити мультимедійний макет, тому що у нас в Пороховій вежі у Львові так само є мультимедійний макет міста. І я така, це дуже гарна ідея, тому що це насправді хороші проекти, і на них потрібно виділяти кошти, тому що це розвиває культуру, це розвиває світогляд, і ну, ми бачимо, що можна більше, можна завжди більше і краще. Тому саме тема соливарень, вона дуже є особисто для мене мені сентимент, тому що будучи студентом, я вивчала ці теми. І шкода, що ці підприємства, ну, на жаль, занепадають, і їх у світі не так багато. І Долина – це те місто, яке дійсно має унікальний посередок. І я надіюся, що люди, які будуть відвідувати це місце, музей, будуть бачити макет, і особливо на фоні подій, які сталися сьогодні з пожежею, і ми взнали сьогодні вранці, будуть розуміти, що потрібно більше охороняти такі осередки, більше звертатися до активістів, піднімати це на більші маси. І, скажімо, я говорила, що навіть наша делегація зі Львова готова долучитись допомогти в таких речах, тому що це дійсно важливо. Ось, тому
Я просто хочу коротко ще подякувати команді, яка була долучена до створення цього, але, на жаль, сьогодні не присутня. Це Центр архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа», і та команда допомогла в монтажі, перевезенні, транспортуванні цього всього. Автори макету Роксолана та Максим Ясінський, які сиділи вночі і зробили макет. Ось також команді, яка зробила відеомапінг, це дизайн міста Київ та пан Ярослав. Ось потім західноукраїнському архітектурному порталу, який очолює Лой Богдан Володимирович, і Асім Архітект з архітектурного бюро, і його відділу Асім Візар, і, власне, я його представниця, і Христина Кундир. Так, тому я дякую нашій команді. Здавалось би, це просто невеличкий такий собі куб, як я його назвала, але він потребує дійсно багато зусиль, і я думаю, що це лише старт. Тому дякую всім за увагу. Я надіюсь, це не останній наш візит. Сьогодні ми станемо першими глядачами і оцінювачами власне цього експонату, який дасть нам можливість за кілька хвилин переглянути кілька сотень років історії нашої Соливарні. Якось, кочуючи з полонини на полонину, кілька овець набрели на соляні джерела. Береги цих джерел були білі-білі, наче вкриті паморозю. Князь спробував цього снігу і розпізнав.